У нас в кварталі є персонаж, улюблений персонаж, дядя Сірожа. Так от, нещодавно дядя Сірожа завдяки Ютубу дізнався, наскільки глядачам сподобалося, як він купував кільку. Добре, скільки вам? Скільки тюльки? Скільки тюльки? Давайте мені тюльки стільки, скільки кільки, тільки без кільки. Тільки без кільки, тюльки – це скюльки. Скюльки? Отже, дядя Сірожа вирішив знову сходити в той самий магазин. Чергові пригоди дяді Сірожі та тьоті Іри. Дивимось. Ірочка, це знову я, дядя Сірожа. Тюльки нема. Чого нема? Тюльки нема, кільки нема, нема. Та я не за тюлькою. Фух, ну заходьте. Здрастуй, Ірочка, рибочка. Здрасте, дядь Сережа. Скажи мені, рибочка, є курочка? Є, кстати, свіжа, тільки сьогодні завезли. Що ти кажеш, рибочка? Кажу, є курочка. Є курочка, рибочка? Так. А яка рибочка є курочка? Рибочки нема, курочка. Що ти кажеш, рибочка, нема курочки? Є курочка. Є курочка? Так. А по чому рибочка? В сенсі курочка. Да, курочка, рибочка, по чому? Вам яку треба? Да. Що, да? Я кажу, вам яку треба? Та м'яку треба курочку, м'яку! Не морожену, щоб не тверда була! Дядь Сереж, я маю на увазі вам цілу курочку, чи якісь окремі частини. А я не знаю, це треба дружину спитати. Так позвоніть, спитайте. Да, зараз позвоню. Алло, Кірочка? Є курочка? Кажу, є курочка, Кірочка? Чуєш, Кірочка? Питає Ірочка, яку тобі курочку, Кірочка? Яку? А, Кірочка каже, курочку треба без шкурочки. Є така рибочка? А? Та я знаю, що курочка, це я до Ірочки звертаюсь, рибочка. Все, давай, курочка. Ой, Кірочка, давай, пока. Та що, Ірочка, є курочка без шкурочки? Ні, філе вже нема. Не понял. Що непонятного? Кажу, філе закінчилось. А, я думав, ти щось по-французьки сказала, ні, філе вже нема. Дядь Сереж, яку курочку вам давати? Та я знаю, я не знаю. Ну що ви з нею будете робити? Смажить, варить, що? Та кажу ж, не знаю, я люблю курочку, щоб була корочка. Знаєш, так, наколов на вілочку гомілочку та під чарочку горілочки, налив, випив, закусив шкурочкою від курочки. Смакота! Так красиво розказали. Так, а що вам мішає це зробити? Так! Цей лікар сказав кірочки їсти курочку без шкурочки. Так давайте я вашій кірочці зніму шкірочку. З моєї кірочки знімете шкірочку? Та не з кірочки, а з курочки зніму для кірочки. А, ну, та ви мене налякали, господи. Так, дядь Сереж, що робимо? Я беру цілу курочку і знімаю з неї шкурочку, так? Да. Точно? Да. Добре. О, Кірочка знов дзвонить. Алло, чуєш, Кірочка, не було курочки без шкурочки, тому Ірочка зараз знімає шкурочку з цілої курочки. Зараз. Що ти кажеш, Кірочка? Ану, завжди я трохи відійду. Кірочка, що значить, вже не треба курочку? Просто якщо я зараз це скажу Ірочці, вона зніме шкурочку не тільки з курочки. Ага, поняв. От курвочка. Так. Ну, тут все.
Вам ще щось треба? Да. Треба понять чисто теоретично, чи можна зняту шкурочку знов вдягнути на курочку? Та ви що, здіваєтесь з мене, а? Курочка, кірочка, шкірочка, ірочка! Та я з вами постійно себе чувствую як дурочка! Так а я тут до чого? Це кірочка за курочкою мене послала! Та я вас теж послала, к***й матері! Та виховання не дозволяє. Що ваша кірочка сказала взяти замість курочки? Щось більш дієтичне? Та не мені кірочки треба, я ж кажу вам. Так позвоніть своїй кірочці і скажіть їй єбарашка. Сказати кірочці, що вона єбарашка? Не кірочка єбарашка, а ви єбарашка, скажіть кірочці. Що сказати? Що є філібарашка? Є філібарашка? Це що, як у Франції, да? Що, як у Франції? Ну, це є філібарашка. А, ні, то є філіва башня. Дід старий переплутався, дурак. Є філібарашка. Дядь Сережа, я вас Богом прошу. Бистро щось беріть, бо ви мені вже останні нерви отриваєте. Пожалуйста. А я не знаю, що мені взяти. Ну, як не знаєте, возьміть окорочки. Окорочки? Окорочки! Окорочки для кірочки? Очкорочки, качки, здачки, бить, що-небудь ідіть отсюда. Та що ти така нервна? А це що таке? Голова від вас болить, господі, я не що? Вийду. Кажу, голова від вас болить, це перепила. Перепила? Так ось чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене. Перепила. Не я перепила, а це перепила. Вони вам не підійдуть. Чому? В них є філе. Є. Тільки там того філе вашої кірочки на один зуб. Да? Тоді давайте чотири. В неї якраз чотири зуби. Ой, добре. Тільки в мене до вас буде маленьке прохання. Ви можете з цих перепилов, цей, як його... Що? Зняти шкурочку? Та ні, ви що, яку шкурочку? Я що, дурний таке просити зняти шкурочку? Вони ж маленькі. Просто повитягувати косточки зможете? Дядя Сережа! Що, поняв, не буду вам мішати. Витягуйте, я потім прийду, заберу! Заберіть цю шкурочку, лоче! Курочку свою заберіть! Ігор отримав у спадщину родинну реліквію, яка передавалася із покоління в покоління. Від прапрадіда до прадіда, від прадіда до діда, від діда до батька. І ось нарешті алергія на тополіний пух передалася від батька Ігорю. Отже, уявіть, настав той момент, коли батько передає синові у спадщину реліквію. Прошу. Сподіваюся, за нами ніхто не стежив. Батя, навіщо ти мене в погріб привів? Ти ж ніколи сюди мене не впускав. Синку, ти вже дорослий, я не молодий. Вирішив тобі залишити дещо. Свій спадок. Отут він весь. Гроші чи що? Краще. Ну що, золото, коштовності і цінні папери? Готовий? Так. Раз, два, три. Все твоє. А? Ну. Це прикол якийсь чи що? Консервація? Це не консервація. Це спадок.
Це просто банки. Сані батьки Беху подарували їй квартиру, а мені консервація. Ну чому ти заздриш? У нього машина, квартира. І все, і більше нічого. А у тебе консервація. Тут законсервована душа всього твого роду, багато поколінь робили цю консервацію. Та що я тут розпинаюсь? Дивись. Солоний заповіт. Це не просто книга рецептів. Це історія всього твого роду. Ось дивись, все почалося з діда-прадіда. Отака людина була з великої літери. Помер, а ще на рефлексах дві баночки аличі закатав. А, бач, рецепт оцих огірочків твій прадід забрав з собою в могилу. А дід не полінувався і викопав його. Прадіда чи що? Рецепт! Дивись. А в цій банці законсервована душа твоєї бабусі. Вона так і казала. Казала, дітки, як помру, так кремуйте мене. А це а попіл закатайте в банку з квашеної капусти. Тут навіть написано. Походу, не та банка. Виходить, ми бабку з'їли на Великдень. А я думаю, чому в мене печії нема, розумієш? Батя, можна питання? На мені цей непотрібний погріб? Та ти що, як ти можеш таке казати? Це ж не просто погріб, це погріб-герой. Він в 22-му році русню зупинив. Та перестаньте, господи. Що перестаньте? Ти знаєш, у наших хлопців не було тоді потрібної зброї. І раптом русня з усіх щілин поперла, а банків гурки бах-бах, помідори бах-бах. Русня думає, хай рмисти. І відступила. Господи, де справедливість, а? Толіку батьки клініку подарували, а в мене погріб. Та клініка ось. Де вона? О, малинове варення. Угу. Лікує все. Ти пам'ятаєш дядю Ігоря? Да. От прийшов до мене, взяв малинове варення, поїв і помер. Тому що малинове варення, воно лікує все, окрім сахарного діабету. А що, патісончики, ти знаєш, як твого діда трясло? Діда трясло від Паркінсона. Ні, від патісона! Від патісонка, дайте патісончик. А, дивись, ти бачиш, як акуратно зложені огірочки, бачиш? Угу. Бачиш? А знаєш чому? Чому? Тому що всі чоловіки нашого роду брали жінок з маленькими ручками. Спеціально, щоб вони робили таку вкладочку. І коли ми з мамою побачили твою наречену, ми так зраділи, подумали, господи, ну син в надійних маленьких ручках. Батя, такі огірки можна придбати абсолютно в будь-якому сільпо. Якому сільпо? Один колекціонер, знаєш, скільки мені пропонував за цю банку? Скільки? 10 тисяч євро! А чому ти не продав її? Я що, дурень? Продавати банку за 10 тисяч євро, коли я за неї заплатив 12 тисяч. 10 тисяч євро? Ти серйозно зараз? 10 тисяч євро? Я серйозно! Вова, зрозумій, консервація – це все. І всі можновладні люди це знають. От скажи мені, на якій вулиці сидить наш президент, як вулиця називається? Банкова. Банкова вулиця. Тому що банки, вони змінювали історію. Розумієш, ти гадаєш, чому сюди Наполеон свого часу прийшов, а? Захопити нові землі. Захопити нові землі. За малиновим варенням він прийшов. Він за маленького зросту. А всі маленькі люблять солодкі, розумієш? Дайте малинове варення, а? Мсія, дайте малинове варення. А Гітлер, думає, чого прийшов? Ну, так завоювати, думаєш? Так. За аджикою він прийшов. Він дуже любив аджику. Ти пам'ятаєш, як він виступав? Пекло в роті від аджики! Зрозумів? Звісно, зрозумів. 10 тисяч євро банка. Передавай мені це все. Тут. Передавай.
Спокійно. Вова, настав час тобі відкрити свою першу банку консервації. Угу. Так би мовити, позбутися консервованої цноти. Протираємо пил історії. А потім що робимо? Відкриваємо банку. Відкриваємо банку. Спочатку здоровкаємося з огірочком. Поздоровкайся. Здрасте, огірочок. Ну хто так здоровкається? Це своя нова сім'я. Це ж нове поєднання. Диви, як треба говорити. Здравствуйте, мої солененькі. Скоро ви будете на волі. Ти знаєш, Вова, відкрити банку – це все, ну що, займатися сексом. Перед тим, як її відкрити, їй же треба попередні ласки влаштувати, розумієш? Погладити її, помилуватися нею. Таку ні, зробити начебто її масажик. Батя, не здається, що порівнювати жінку і банку – це перебор? Я тобі кажу точно. Якщо вона не дається, ти так легенько, так лакітком, і бац, і вона твоя. Опа, бач. А ну, засовую руку в баночку. Та хто так засовує? Ну, хто так? Дивись, спочатку один пальчик, потім другий, потім так легенько опускаємо, щоб він звик до тебе так. Тоді верхній, раз, і сам вискочив. Хто це у нас? Віталік. Ой, Віталік. Привіт, дружок. Ми давненько не бачилися. Батя, ти що, всім огіркам імена пороздавав? Ну, та скільки їх там у мене? Господи, 10273 штучки. Ну, давай, давай, понюхай його, як сигарку понюхай. А тепер скуштуй, Ну, смачно. Смачно. Що, просто смачно? Овощ! Віддам своє життя, щоб тобі смачно було. Це чудово. Я тобі зараз покажу, як треба дегустувати. «2015 рік. Серпень. Не серпень, це остання декада серпня. Південний бік дачі. Цікава така іркота. Що це за...» Я ж казав собаку прив'язуйте, щоб по городу не бігала. Так оковито й захотілося. Опа-па-па-па. І є привід. Тільки так, Вова, давай домовимося, що горілку купуєш ти. Тому що ти ж спадщину отримав. Пойдем. Єдиний квартал. Всі українці розуміють, що наші військові надзвичайно сильні, вольові та мужні люди, але сьогодні вам на власні очі доведеться ще побачити, що вони ще й талановиті, музикальні і з гарним почуттям гумору. Отже, зустрічаєте в єдиному кварталі солдат Збройних сил України, позивний гітарист. Під ваші оплески. Дякую. Добрий вечір. Молодий чоловік, будь ласка, поверніться на своє місце, я не з ЦЦК. Я простий солдат Збройних сил з позивним гітаріст. У вільний від служби і ненависті до Русні час я складаю коротенькі пісні на актуальні теми. І сьогодні заспіваю вам декілька з них. І перший цикл пісень про ухилянтів. Я їхала через блокпост, там ТЦКшник чатував. Додому я просилася, а він мене не відпускав. А я ж дівчина молода, але спалила борода. Хочу звернутися до всіх, хто ще не став на військовий облік. А якщо у вас немає мотивації йти до армії, не хвилюйтесь. Ідіть. В армії вам видадуть і каску, і форму, і мотивацію. Тему наступної пісні мені підказав мій сусід, який має відстрочку від служби на законних підставах. Як мені пощастило,
та ТЦК мені повістку не вручило. Як мені пощастило. За один раз мені тріню народила. Бо мене кохає плодовита жінка. Все гаразд у ліжку, ви за кордон. Дякую. Також в моєму репертуарі є цикл пісень про корупцію в країні, яка має назву «Я спою вам під гітарку, тирить хто гуманітарку». І перша пісня із альбому «Музична мазня». Самотня жінка незаміжня, в метро спускається тепер. Давно була уже Гринкевич, якби не клята ДБР. Дякую. Одна з моїх пісень стала неофіційним гімном Київської міської адміністрації. Я і друзів накормив, і ворогів став пригощати, коли тендер я пробив на Бруківку на Хрещатик. Є в мене, звісно, і пісня про мера столиці. Точніше, про його ораторський талант. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія слухає кличка і від цього сивіє. Дякую, друзі, але більшість моїх віршів все ж таки написано про орків. Тому що слово «русня» дуже вдало і символічно римується зі словом «хуйня». Тому... Перша хітяра про русських ваняк. Твої зелені очі, це все, що їде в Пітер. Ну, а також пісня про капітана крейсера «Москва». Не шукай мене, бо я у морі. До речі, знаєте, як на русських кораблях зараз один одному кажуть «до побачення»? Ну все, хорошого дна. І ось ще одна пісня цього циклу. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, як орки лежать. Але ту нечисть не буду збирати я, вовки теж їсти хочуть. Як то кажуть, що українцю хорошо, то руському через 5 хвилин прилетить. До речі, знаєте, як наші називають русських, які потрапили в оточення? Усь русські. Це наша особиста. Слухайте, я дуже багато дивлюся інтерв'ю Золкіна з російськими військовополоненими, тому наступну пісню я буду співати від лиця справжнього кацапа. Одразу вибачаюсь. В домі маєм ті ж благодать, через кришу звезды видать. Летом 40 плюс, а зимою ноль. В руськом домі это клімат-контроль. Без води живу 30 лет. В этом нам аналогов нет. И куда ни глянь, всюду нет дорог, чтобы англосакс дойти к нам не смог. Жизнь прекрасней день ото дня, и пускай пришлось есть коня. Пусть санузел мой с полем совмещен. Я влюблен в тебя, я влюблен. Пальцем в лифте я напишу дерьмом. Я влюблен в тебя, я влюблен. Фу. Дякую. Друзі, хочу звернутися до вас, якщо ви не служите, допомагайте Збройним силам і силами оборони з кожним днем все сильніше. Особливо донатьте. До речі, наступна пісня про результати ваших донатів. Якщо донати ти кидав, збирать на дрона помагав,
і всі вони напередок потрапили. Заходь під вечір в телеграм, і пацани покажуть там, на що вони ті грошики потратили. Злітають із окопів москалята. Сімейна пара привела пса на в'язку до собачого розплідника. Тихо, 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 кажу. Найда, тримайся, зараз буде. Давай, мусимо. Куся, мусимо, мусимо. Тихо, я сказала. Тихо, сказала. Здрасте. Добрий день. А ми ж за оголошенням з приводу в'язки собак. У вас пес? О, у нас Джек чемпіон по злучці, да? Ми завдяки його потомству вже надвушку на оболоні насобірали. Та ви що? Чесно, я вам кажу. У нас просто, знаєте, Джек такий любіобільний, що в нас на оболоні всі собаки на Джека схожі. Навіть деякі коти. Так? Серйозно? Клянусь вам. Он, бачите, мене Юрець трошки хромає. Та бачу, бачу. Так це вчора Джек йому мініск вибив. Так хотів уже до справи взятися. Чесно, у нас, знаєте, у нас вдома є навіть такий медведик, на якому Джек тренується. Так от медведик раніше казав: «Мама! Мама!» А тепер каже: «Фатить! Фатить!» Все, зрозуміло, треба до діла, так? Да. Все, давайте документи, випускайте вашого Джека до нашої Найди. Як все скінчиться, тоді мене покличете, да, так? Да. Давайте. Дякую. Давай. Ну, Джекваль, давай. Давай, покажи клас, а? Хороша. Ні, головне, кажуть, що тварини схожі на своїх господарів, да? Угу. Фігня. Молодець, Джек, молодець. Не то, що некоторі. Ні, ну глянь, зразу до справи взявся, а? Не пішов спочатку в туалет свій організм уговарювати? А зразу взявся до справи. Красавчик, а? Ні, ну глянь. На другий круг іде. А хороше. Давай, Джек, давай. Ні, ну людоньки, ну гляньте. Ну сучка посміхається, а? Ну головне, сучка посміхається, а не вміє. А я вмію, но не посміхаюсь. Парадокс, да, Юрець? Чуєш, Лорік? А може вона для нього не накрашена симпатично? Не думала, а? І коли Джека спочатку не получилося, вона його не критикувала, розумієш? Вона не ржала з нього. Знаєш, зато він на неї дивиться, а не в сторону. Може вона для нього по собачим міркам модель? А я ж? Не знаю, може ти хоч за собачими мірками модель. Що? Okay. Ля, ось. Шучу я. Ні, ну гля. Ну що робить тварюка, а? Ну ми навіть на нього дивимося, а йому хоч би що. Ні, ну якби на них дивилася твоя мама, може в них нічого би не вийшло. А якби б твоя мама почала їм підказувати, то Джек би додому пішов би. Да, я тобі прям серйозно кажу, прям додому пішов. Глянь, захекався. Бач, захекався. А ти мені кажеш, що я швидко заморююсь. Бач, ледве дихає. Да. Так Джек ледве дихає після другого кругу, а не після другого слова. Лариса, може? А ні, в мене вже все. Ну, глянь. Водички лизанула і на третій круг пішло. Ну, звісно. Хорош. А ти, до речі, знала, що собаки все в чорно-білому кольорі бачать? Це при чому тут? Це при тому, що якщо б я тебе чорно-білу бачив, а не червоно-бордову через тиск, може, в мене більше бажання би було, не думала би, ні? Джек, а ну, швидко кину. Кину швидко подушку. Джек, собака, ти така. О, бач, всі мужики так роблять. Ага, так то подушка, а не сусідка. Нема різниці? Да, різниця є. Подушка після того тріпати язиком не буде. Ну глянь. Ну глянь, водички лизануло і на четвертий круг пішло. Ну як так? Може, тому, що вони тільки 3 хвилини як знайомі.
А? Лише 3 хвилини. Вони, подивись, атмосфера яка, подивись. Оказується, цим можна займатися при світлі. І штори не задьоргувати можна. А? І диви, вони в ошейниках. Диви. Можна, оказується, експериментувати, а? Експеримент. Експериментувати. Атмосфери комусь не вистачає. Да. Да? Тому що Джек на розслабоні. Тому що Джек знає, що після цього його дітей продадуть і на ці гроші йому м'ячик куплять. Якщо в мене так було, я б теж на розслабоні був би. Чуєш? А може давай ми будемо дітей своїх продавати, а? Шучу, що ти стартуєш? І взагалі, що ти оце надумала, що я, типа, в сексі гірше за собаку? Та ні. Чо тільки в сексі? Ти і в житті гірше за собаку. В смислі? А в прямому, Юра. Собака не приходить о 5-й ранку додому, п'янюча, з другими п'яними собаками за гітарою. Собака не лазить в одних трусах по квартирі, коли в мене зум-конференція. Собаки, Юра, коли кажеш «нельзя», вона знає, що «нельзя», вона починає скавлить «Боже, дай ще 50 грам в якості свята». І саме головне, Юра, собака ночує в будці, бо це її дім, а не тому, що додому не дійшла. Хорошо, якщо ти мене порівнюєш, я теж тебе буду порівнювати з собакою. З ким? От давайся, знайдую. Між прочим, я скоріше б знайдую жив би. Серйозно, да. Знаєш чому? Інтересно. Тому що найдіне треба шубу покупати. На відміну від тебе, вона вже в ній народилася. Знаєш? І прикол. Найда просинається зранку вже красива. Да? І якщо найда і їсть свої какулі, то перед цим вона їх не готує і не заставляє інших їсти. Знаєш? Анімаєш? Так, що? Так, добре, що? Це, ух, йох. Оце ви найду розмотали. Тоді ходимо, розплатимося. Давайте, давайте. Давайте. Сидіть. Не командуй. Ух, нічого себе, блін, Джек. Ну-ка, як ти це робиш? Ага. Ага, понял. Ага. Блин, а як ти так? А як його? Блин. Ага. Блин, а я так не достану. Я просто Джека вчу, як треба робити. А, ну тоді зрозуміло. Так, ну, на цьому все, так? Да. Побачимось наступного тижня, так би мовити, закріпити цей результат. Ні, наступного тижня не вийде. Чому? У Джека операція по видаленню шурундулів. Яка операція? Отак, щоб знав, як мене підставлять. Слухайте, ми розберемося. Давайте самі, я... Юрочка, до побачення. Ми з Джеком розберемося. Ти ще червоно-бордова. Ти мені дома покажеш, що ти там записав. Конечно, оце що случилося, а? Кохана, вітаю тебе. І я тебе вітаю, коханий. Знаєш, ми вже 5 років разом, і я маю в тебе запитати те, що запитую в тебе кожен рік. Я вже знаю, про що ти. Ти про ідею записати наш секс на камеру? Так. Знаєш, Вова, ми вже 5 років разом. А давай. Що, серйозно? Так. Так що, приступимо? Ну, давай до вечері. Та тобі за вечерю, заходьте! Камера! Сюди! Розгін! Камера, розгін! Світло сюди! Світло сюди! Мужчина, чому до сих пор в штанах? Так, зараз будемо починати! Бистро! Вова, хто це? Що це? Чого так багато камер? Кать, це просто зйомка. Просто зйомка? Ну, я думала, ти так, поставиш штатівчик, камеру, хвилинка і все. Я не знав, який штатівчик обрати. Потім не знав, яку камеру обрати. Та й по об'єктивам питання були. І покликав хлопців, вони нам все зроблять під ключ. Я вибачаюсь. Ми зараз уже будемо починати. У вас яка робоча сторона? У мене? А? Ліва. Ні, в нас тут трохи інша специфіка. Передня чи задня сторона?
У неї задня. Задня! На задню! На задню! А ти чого за мене вирішуєш? Катя, давай будемо відвертими. Коли в тебе нема настрою, на твоє обличчя неможливо дивитись. Я на таке не підписувалась. Так, давай зробимо все спокійніше. Сядеш на грим, заспокоїшся і все буде добре. Вова, який грим? Професійний, Катя. Так знайдуть наші діти відео в інтернеті, скажуть фу. А так скажуть фу, але яка гарна мамка вона. Фу, яка гарна мамка? Це вже занадто. Кать, занадто я підготувався сьогодні до цього вечора. От яка твоя улюблена страва, давай. Ну, дируни. Можна, будь ласка? Лубрикант зі смаком дирунів? Що за бред? Ну, реально. Тільки чогось не вистачає. Звісно, не вистачає, може. Презервативи? Сметанкові. Вова, ти дебіл. А що тебе саме смущає? Вова, що мене смущає? Так це те, що ти до нашого весілля гірше підготувався, ніж до цього всього. Хто у нас на весіллі був фотограф? Я. Ти. А тут у нас режисер з Німеччини. Я з Житомира. Режисер. Звук, мікрофон, звукач. А у нас на весіллі, коли мої батьки тост казали, щоб їх голосніше чути було, вони говорили в стакан. А про весільний кортеж, самокатів Болт, я взагалі мовчу. Катя, не вбивай те, в чого вже є своє ім'я. І яке ж в цього ім'я? Пригоди Вови і Каті. Ти реально підготував це все і назвав наш фільм «Пригоди Вови і Каті»? Ну або скажи «На весілля 4». Чого? Бо перші три оці люди знімали якраз. Володимире, да? Я вибачаюсь, там раби приїхали. А чого не підіймаються? Так це ж раби. Ви поки не скажете, вони нічого робити не будуть. Ви ж доплатили спеціально, щоб вони вас тільки слухали. Чудово. Вов, які раби? Класні такі раби, Катя. Класні раби. Володимир, да. Куколди теж приїхали. А хто такий куколд? Ти не знаєш такий куколд? Ну це той, хто сидить і дивиться за це дійство зі сторони. Ну як Влад'яма і благодійні збори. Да? Володимир, там чіпа. Що сталося? Куколди і раби побилися. Через що? Сперечалися, хто з них більша нікчемність. Я б це вирішу, не переживайте. Вова, ну я так не можу. Я не можу при всіх. Кать, ну вони професіонали. Ви ж професіонали? Ми професіонали, звичайно. Вов, ну я не можу, коли на мене дивляться. Вони відвернуться, ви ж відвернетеся. А звичайно, в мене зір мінус два взагалі. Вов, ну я не можу, коли так багато незнайомих людей. Чого незнайомих? Чого не... Андрій, да. Ви будете хрещеним батьком моєї дитини? Буду. Це мій кум. Вов, ну я так не можу. Куме. Да, куме. Там приїхав стогнальник. Нарешті зможемо записувати стони. Добре. Який нафіг стогнальник? Катя, я попередив, що ти дуже тиха в сексі. Ну це правда. І тому треба записати якісний звук. Доброго дня. Мене Кирило звати, я професійний стогнальник. Я такий радий, що ви приїхали. Дякую, дякую. Скажіть, чи можна сценарій? Звичайно. І кульмінація. Зрозуміло. Можемо приступати. Так, секунду. Звук іде? Можна? О, Господи! Боже, Боже, Кирило, як завжди, не перевершено. Дякую, я просто стогну свою роботу, дякую. Це що за дурдом? Ти ще ведучого покликав. По дяді Жорі отбой. Генерал, можете випити, а морську капусту котам віддайте. Мені я так тебе ведуть. Ну це якісь збочення. Катя, збочення — це що ти робиш? Їсти кавун з хлібом — оце збочення. Так ти навіть не спробував. Так і ти навіть не спробувала. Давай так.
Ми оце все спробуємо, а потім поїдемо їсти кавун з хлібом. І з дирунами. Знаєш що, Вова? Я вже нічого не хочу. Ні кавун з хлібом, ні дируни з сметаною, ні тебе бачити не хочу. Ми вже 5 років разом, і ти до сих пір не знаєш, що мені подобається. Може, хочеш щось сказати? Ну ці мовчи зі своїми куколдами. А знаєш що? Мені є що тобі сказати. Таран. Дируни, дируни, дируни. Працюємо, працюємо, хлопці, всі туди. Всі туди. Пішли, туди, туди, туди. Добрий вечір, шановні друзі. Ви знаєте, під час повномасштабної війни дуже болючим стало питання ще одного фронту, корупційного. На цьому фронті битва йде вже більше 30 років. Ну, як битва? Піскун, Пшонка, Луценко, Рябошапка, прізвища цих генпрокурорів нагадують, що держава не дуже-то й чинила опір. І щоб гідно протистояти корупції, в Україні було створено безліч антикорупційних органів. ДБР, НАЗК, САП, Вищий антикорупційний суд, НАБУ. Однак є такий парадокс. Чим більше органів бореться з корупцією, тим довшою стає корупційна схема. Але це питання не лише до держави, а й до наших співгромадян. Тільки у нас в країні люди можуть писати в Фейсбуці коментарі проти корупції за гроші. Отже, давайте розберемо, що таке українська корупція, як вона виглядає. Якщо попросити художника намалювати нашу корупцію, напевно, це була б якась мазня Соні Морозюк. Тому зараз я за допомогою сучасних відеотехнологій спробую намалювати її сам. Увага на екран. Насправді, українська корупція має багато облич. Вона може бути дуже хитра. Всі знають, що вона є. Але фіг доведеш. Або така. Дитяча, наївна, коли косиш під дурника. О, а хто це тут все забудував? Корупція буває настільки підступна, що навіть може позбавляти людину розуму. Але такого не станеться, якщо людина ізначально така. Вся проблема в тому, що корупція давно проникла абсолютно в усі сфери нашого життя. І навіть вночі, коли всі сплять, корупція не спить. Вона працює! А починається все, як завжди, з малого. Навіть якщо ви дали шоколадку лікарю, це вже корупція. Це треба заборонити. Згоден! Навіщо купувати лікарю шоколадку, якщо можна купити торт? І, на жаль, за 32 роки корупційна система в Україні настільки розрослася, що вона буквально всюди. Ага, а посадили почему-то тільки мене. А? Що? Справді, багатьох турбує це питання, чому більшість корупціонерів досі на волі, адже кожен з них повинен сидіти у тюрмі. А якщо я наперед відсидів, це вважається? Здавалося б, після початку війни, ну мали ж наші державні діячі вже подумати про країну і вгамуватися. Але ні, ні. Їм все по барабану. Ага, по барабану. В кожне бомбосховище. І ще по овочерісті. Взагалі, саме питання появи корупції в Україні – це питання філософське. Що було раніше, курка чи яйце за 17 гривень? Час іде. На зміну одним казнокрадам приходять інші. І коли хтось з них вигадує нові корупційні схеми, так і хочеться їм сказати.
Навіщо? Це ж було вже! Одне ясно точно. Скільки б ми не боролися з корупцією, вона, як і раніше тут, нікуди вона не поділася. Таке відчуття, що є якась нездолана, невидима стіна. А може вся справа в покаранні? В Арабських Еміратах чиновнику, який попався на хабарі, відрубують руку. А в Китаї навіть можуть засудити до страти. Ані в Еміратах, ні в Китаї війни немає. Вам не здається, що покарання для тих, хто наживається на країні, поки інші проливають за нею кров, має бути набагато жорсткішим? Дефіциту корупціонерів, на відміну від дефіциту снарядів, в нас нема. Так, може, будемо іноді корупціонерами стріляти, а? Згоден, звучить жорстоко. Гуманісти мене навряд чи підтримують. Але лише страх серйозного покарання здатний змусити нечистого на руку чиновника зрозуміти головне. Коли ти крадеш під час війни, в першу чергу ти крадеш перемогу. Зручніше, урок буде незвичний. Розглянемо корупцію як факт біологічний. Вона у нас сягнула вершини еволюції, вижила під час війни, пройшла дві революції. Коли ще тільки формувався харчовий ланцюг, з'явився першим поміж крапель організм Кравчук. Він перші древні ваучери ніби всім роздав, а що робити з ними, тільки друзям розказав. Великий Деріван почався в кучмозойську еру, з'явився дуже хитрожопий вид мільярдерів. Всі надра поділили, посідали на потоки, коломаньйонці, ахметопітеки і чукантропи. Свою біологічну ланку зайняли рептилії. Паша Лазаренко і Тимошенко Юлія. Багатство їх розмножувалося як вірус сказу, бо харчувались надлишками скрапленого газу. Але прикрив їм газопой тиранозавр Кучма, коли від передозу газу Пашу стала Путін. А потім внаслідок його тваринної міграції зникає в Україні Лазаренків популяція. І ось у нього перший строк. Запам'ятайте цей урок. Від газового вибуху лиш Юля врятувалась. З рептилії в акулу швиденько сформувалась. Зубами у контракти всі вчепилися конкретно, бо були в той момент при владі безхребетні. Сімейство безхребетних відрізнялось від Кучми. Там Юсь був головний, а решта вулику куми. І поки любі трутні нашим медом ласували, ділила Юля здобич з московськими шакалами. А потім в еволюції збій стався генетичний. Почали жерти держбюджет мутанти політичні. В кабміні крова сісі на банковій хробак. Істоти виживали так більше. Жав неси в общак. І неважливо, що туди несеш ти в своїх лапках. Чи нафту, чи вугілля, чи хоч норковий шап. Накрив всі регіони вірус Януковіт. І зник на кілька років тимошенківський різновид. І ось у неї новий строк. Бо не засвоїла урок. Януковітні всі собаки повтікали в хаосі. Від ери Межигірської лишились тільки страус. З'явився в нас новий вожак, весь білий і пухнастий. Солодкий, наче шоколад, хіба він буде красти? Але із алігаторської породи був той пан. З Медведчуком він гріз трубу, з Рінатом, Роттердам. Спагнули ми, що в них не травоїдний колектив, коли їх кролик непомітно цілу стіну з'їв. Іначе чистоплотні, бо все могли відмити. І це при тому, що їх рила завжди укорита. Закон природи нас повчає з глибини віків. При владі перетворює це всіх Синарчуків. Коли дадуть вам перший строк, бо з нас вже досить помилок. Прийшла зелена флора хвору фауну спасати, а фауна почала тую флору пожирати. Від схрещення старих тварин і цих зелених квітів з'явився у природі вид державних паразитів. Не вчить нас корупційно-еволюційний досвід, бо яйця відкладають деякі істоти досі. Чи то наше прокляття, чи щось у ДНК, чи на синдром, чи Коля Тищенка. Нам князево свердловський татаровські мутації ще більше шкодять, ніж уся Російська Федерація. З такими, як Гринкевичі, і ворогів не треба. Отож, щоб рухатись вперед, почнемо діти з себе. Воу-воу-воу-воу, куди? Дзвінок для вчителя. Доспіваємо. А ось і він, твій перший крок. Давай, но тут
без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш. Зустрічаєте молодий батько і вже не молодий стендап-комік Макс Вишинський. Вітаю вас, брати та сестри! Слава Україні! Все правильно, Женя сказав, мене звати Макс Вишинський, я стендап-комік. І давайте трошки з вами познайомимось. Поаплодуйте, будь ласка, хто в залі є пари, закохані пари, чи може там... За звичкою ще зустрічаєтесь трошки там. Поаплодуйте, хто парами прийшов. Клас, клас, ви пара, ви. Не ховайте очі, перший ряд. Ну, перший ряд. Ви пара, як вас звати? Тамара, дуже приємно. Вас? Олександр, Тамара і Олександр, кайфово. Ви у шлюбі? Так, а ви Олександр? Теж у шлюбі, так? Да? Ну, слава Богу, прийшли разом, підете разом, не окремо. Слава Богу, класно, класно. А поаплодуйте, будь ласка, люди, кому більше 30 років. Є такі? Ого, хтось прям кричить, це у вас звідки сили? Звідки сили? Погода помінялась, ну, що ви взагалі собі дозволяєте? Так, да, дивіться, мені 34 роки, і я не розумію, що це за вік. Не розумію, це багато чи мало, це всього-навсього чи все. Ну от не розумію. Мало? Да? Ну дивіться. З одної сторони, я ще собі такий жвавий молодий пацан, правда? А з іншої, я пам'ятаю, як OLX ще називався Сландо. От вона моя літня аудиторія. Дякую, що ви смієтесь. Дякую вам, дякую. А в кого діти є? Поаплодуйте, люди, в кого є діти. Вау, клас. Я молодий батько, в мене є дитина, дівчинка, 1.5 року. І я часто гуляю з нею на дитячому майданчику, вона сидить в візочку, ми гуляємо. І в нас на дитячому майданчику є матусі, які жодного разу не бачили, щоб ми з дружиною вдвох гуляли з дитиною. Вони постійно бачать, як я це роблю один. Я дивлюсь їм в очі і вже бачу ці версії. Там гра що деколи розпочинається в них в головах. Що це за чоловік? Де його дружина? І коли мій буде робити так само, розумієте, яка там в них історія. Але мені стало цікаво, що вони насправді про мене думають. І виявляється, в нас в ЖК є мамський чат. Я прийшов додому, дружина мені показує, там моя фотка. І написано «Дєвочки, а коли цей безробітний вже роботу собі знайде?» Мало того, що вона народила, так вона ще й працює. Він просто гуляє в одній руці кава, він ще й собі коляска, ходить, посміхається, бісить нас всіх. Розумієте, яка історія? І там, в цьому чаті, одна мамаша, вона вступилась за мене і пише, успокойтесь, відчепіться від людини. Це Макс Вишинський, це відомий стендап-комік. І я такий, дякую, Олена, оце дружина, оце виручила. Я одружений, в нас з дружиною своя однокімнатна квартира. Ми зараз її здаємо і знімаємо трикімнатну квартиру. Ну, дивіться, просто в однушці дуже тісно, коли в тебе дитина, два кота, дружина. Ну, тісно, розумієте? Дитина, коли народилась, от де ти її поклав, кудись пішов, потім там її і знайшов. Все просто. А потім вона повзати почала, ми такий коврик постелили, коротше, щоб вона повзала. І все, квартира закінчилась, розумієте? Нема. Тому ми свою здаємо і знімаємо трикімнатну квартиру. І найбільш частим питанням, яке я чую від своїх знайомих, це «Максим, а на що знімати квартиру, якщо є своя?» «Да, маленька, да, тісненька, але ж своя». Я кажу, «А чого ви досі не ходите в сандаліках 29-го розміру?» «Да, маленькі, да, тісненькі». Але ви, ти що, дурачок за комфорт переплачувати, чи що? Знайому зустріли, вона каже, то це ви з однушки в двушку переїхали? Я такий, ні, в трьошку. І вона така, а нафіга вам трьошка? Вам би і двушки хватило. І я такий, блін, а де ти раніше була? Тупо ріелтори мене намахали, такі, Максим, двушок ніколи не існувало. Є тільки трьошки за всі гроші, знімаю ось цю. Але да, з однушки в трьошку, просто в мене такий стіль, знаєте, такий стіль. Я в школі з 3-го в 5-й клас перескочив.
Сподобалось, знаєте? Зараз ми з дружиною думаємо, що другу дитину не заводити, зразу третю лупанем. Щоб в людей ще більше питань було, розумієте? Як вони це роблять? І поки ми переїздили, наша нова квартира, от як до першого ряду там просто дуже близенько йти, і я не наймав ніяких вантажників, просто сам потихеньку, всього-навсього там за 1-2 місяці всі речі туди переніс, і поки я це робив, наші коти були в однушці, в однокімнатній квартирі. Знову ж таки знайому зустріли, вона каже, ну що там, переїхали? Я кажу, да, все класно. Вбулися в новій квартирі? Да. Ночували? Да. О, а як там коти? Я такий, а коти в однушці? І зі сторони це виглядає, що ми капецька мажорна пара, яка любить панти, розумієте? В котів свої 44 квадрати, прикиньте? Я кажу, да, коти в однушці. Ну що, вони вже дорослі, що їм з батьками жити? Зараз думаю, що треба друге паркомісце знімати, бо рижому вже 4, пора на права здавати, розумієте? І в однокімнатній квартирі в нас виходили вікна на лепи, лінії електропередач. Вони були дуже близько до нашого балкона. Балкон не заскляний, тому ми з дружиною вечорами сиділи на балконі, пили вино і любувались випромінюванням. От такі ми люди. Така річниця в нас була, да. І завжди знайомі мені казали, Макс, лепи занадто близько до твого балкона. Це дуже погано впливає на здоров'я. Прям дуже погано. Ці хвилі, вони впливають на здоров'я. Це дуже погано. Я кажу, успокойтесь, не вірте в конспірологію. Це все єрунда, на мені шапочка з фольги. Все. Все прекрасно, розумієте? А от в трикімнатній квартирі вікна виходять в двір. І ось що погано для здоров'я. Для мого психічного здоров'я. Зараз я вам поясню. Зараз вже спекотно стає, вже класна тепла погода. І щовечора я перед сном відкриваю вікно на режим форточки, лягаю до своєї дружини, обіймаю її. Поруч спить наша дитина, наше маленьке сонечко, наше чудо. Обіймаю свою дружину. Максимальний затишок, комфорт, кохання та любов. Як тільки я починаю засинати, всі собачники зі всього світу приводять своїх собак погуляти в мене під вікном. В кого є собаки? Поаплодуйте, будь ласка. Може, ви і хороші люди. Але я вас ненавиджу, правда. Я всією душею вас, ваших шпіців, просто ненавиджу. Повірте мені, майже кожен вечір, я тільки лягаю спати, я чую знизу з двору, «Людвік, стой! Людвік, стой! Людвік, стой! Там Людвік... Вона... Людвік, стой! Там Людвік... Людвік, стой! Я думаю, Людвік, відкуси їй рот. Ну, серйозно, вона заткнеться, в тебе пасть буде зайнята. Може, я в цей момент в фазу сна запригну. На! Розумієте? І в цей момент я думаю, боже, як добре, що в мене два кота. Два лінивих британських кота, в яких тільки дві функції. Лежати і лежати. Все, розумієте? Ну, ніфіга не роблять, тільки лежать і сплять. І як я про це думаю? Один кіт забігає в нашу кімнату, другий забігає за ним, застрибує на першого, починається бійка. Ця внизу. Людвік, стой! Людвік, стой! Коти. Людвік, прокидається моя дитина, починає перекличку з дільфінами. Прокидається моя дружина, кричить на мене, типа я винен в цій ситуації. В цей момент, естественно, починається повітряна тривога. Це кричить, Людвік, шахіди! Людвік, шахіди! Типа Людвігу, не чхать, що там летить, розумієте? Але Людвік, він приймає накази і починаєш збивати шахіди гавканням. Коти мої такі, Людвік, ми в твоєму батальйоні, пригають на підвіконник. Людвік кричить, ця кричить, дитина кричить, дружина кричить. Я встаю і такий, так все, стоп! Кажу, Олена, я приймаю тверде чоловіче рішення. Вона така, ми кудись переїжджаємо. Я такий, ні, я завтра повішусь. Але повішусь на лініях електропередач. Там мені спокійненько. До речі, дай біруша, я буду вішатись в берушах, бо якщо ця з Людвігом прийде по ту сторону дому, то вона і там мене розбудить. На цьому в мене все. Я вам дуже вдячний за вашу реакцію. Ви неймовірні люди. До нових зустрічей. Мене звати Макс Вишинський. Па-па. Новини з болот. Дрон, який впав в центрі Самари,
навіть трошки змінив на краще вигляд самого міста. А наступна пісня присвячується найкращим помічникам наших воїнів, а саме дронам, від яких орки і в прямому, і в переносному сенсі обсираються. Ой, сиділи дикі орки на Херсонщині у полі без штанів, бо наїлись дикі орки непомитих і незрілих кавунів. Вітер руський дух розносить, в орків сльози покотилися з очей. Пахне в полі, як удома, рідний запах їх будинків і речей. Тут летіли наші дрони, наші гуси повертались навесні. Не побачили тих орків непомітно з висоти лайно в лайні. Підлетіли близько дрони, загуділи, наче бджоли у гаю. Налякалися зазранці і потребу тричі справили свою. З голим задом бігли орки, їжаків перелякали у поля. Та знайшов всіх тепловізор, як то кажуть, по гарячих їх слідах. Влучно били наші дрони, розліталися кінцівки й голова. Збільшили склад особовий, було 8 орків, стало 32. Тут прибігли ці орки, бо своїх у них не прийнято бросати. В першу чергу сняли берці, бо не прийнято в них нові видавати. Знову дрони позалітали, навесні потрібно ж землю удобряти. Щоб цих дронів було більше, ти на дрони, друже, кожен день до нас. Єдина